Ужгородців чекає мистецький показ мод. Більше 10 знаменитих дизайнерів України представлять свої колекції серед картин в музеї Бокшая. Мистецька модна подія Star Fashion and Art Show, мета якої насамперед відобразити високе мистецтво в поєднанні з модою. Моделі будуть одягнені у стилі середньовіччя, а умовна сцена в експозиційних залах музею буде оформлена мольбертами з портретами відомих жінок минулого. Лозунгом виступає в нас вічна краса справжніх цінностей, що проходить крізь час, оскільки дуже часто саме мистецтво є джерелом натхнення для майбутніх шедеврів. Дефіле жіночого, чоловічого та дитячого одягу, переважно класичного стилю, відбуватиметься під музику камерного хору. Заплановані танцювальні виступи. Власне, це вже не перший подібний захід, який проходить в Ужгороді. Виставка Гаврила Глюка вже буде надавати такі приємні позитивні емоції. Ми намагаємося, щоб все інше, те, що буде доповнювати цю подію, було підготовлено на найвищому рівні. Кожен захід, який ми проводимо, він відрізняється від попереднього. Це у нас і от наступний буде саме арт, така подія. Взагалі, кожного разу ми обираємо іншу тематику. Намагаємося залучити найбільш талановитих і популярних молодих дизайнерів перспективних з України і продемонструвати жителям нашого регіону нашу українську моду. Масштабний культурно-мистецький захід від музейних шедеврів до хітів весняно-літніх колекцій відбудеться вже незабаром.